Спілка забудівників піклується про своїх мешканців. Представники будівельної компанії у містечку Центральне збудували та освятили капличку Божої Матері із джерелом питної води. Кажуть, вона особлива, адже черпають її із свердловини глибиною 25 метрів. Крім того, лікувальна та, за висновками експертів, має добрий хімічний склад. Перше, куди ми звернулися, це санітарно-епідеміологічну станцію міста Івано-Франківська. Про що нам було надано відповідний висновок експертний щодо якісної води. Слідуючий крок, куди ми звернулися, це в курорт Моршин. Теж ми маємо позитивне заключення. І також науково-дослідний інститут курортології в місті Одеса. Звідти теж ми маємо відповідне заключення. Неабияк раді відкриттю і мешканці цього мікрорайону. Тішаться, тепер вже не треба буде ходити за джерельною водою до міського озера. Ми дуже раді, що відкрилася така капличка з водою. Тут, наскільки я бачила документи, гарні аналізи цієї водички. Дуже мало по місту такого. І це дуже прекрасна ініціатива для людей, що думають про людей. Добре, що в цьому районі, мікрорайоні, відкрилось джерело на цьому об'єкті саме. Багато жителів буде. Буде де воду набрати. Смачна вода, хімічний склад там є. Школа поряд, можна прийти набрати води. Та крім будівництва каплички, у містечку Центральне реалізовують інші соціальні напрямки. Зокрема, зараз на території триває будівництво третього сучасного паркінгу. Що таке третій паркінг? Це є автопаркінг, який довжиною 114 метрів і нараховує до 100 паркомісць. Цей паркінг буде облаштований сучасним міні-футбольним полем і також біговою доріжкою на 100 метрів. Це професійна бігова доріжка з сучасним покриттям. Вже у вересні будівельна компанія розпочне будівництво загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Поруч із навчальним закладом планують облаштувати й одноповерховий плавальний басейн.